Шановні панове президенти, шановний друже Анджею, шановний друже Гітанасе, шановні присутні, гості нашого прекрасного міста Львів, шановні журналісти. А сьогодні я можу сказати важливе слово для нашої оборони, для нашої держави, для нашої армії, спільного захисту і України, і всієї Європи. Це слово «танки». Я вітаю це рішення, яке ухвалила Польща, яке ухвалив Анджей, уряд Польщі. І думаю, пан президент повідомить усі деталі. Я дякую Литві, дякую тобі, Гітанасе, дякую тобі особисто за рішення передати Україні зенітні системи, які посилять захист нашої енергетичної системи, зокрема від атак іранських дронів. Я впевнений, що Гітана зараз також це озвучить. Україна вам, друзі, дуже вдячна. Я радий, що ми ухвалюємо саме такі рішення, саме у такому форматі Люблінського трикутника. Це, очевидно, реальними справами доводить, наскільки важливою є наша зустріч, якою важливою є співпраця між нашими державами, реальними друзями і партнерами, і не тільки для східного флангу Європи, це важливо, але й для усієї нашої євроатлантичної коаліції держав. Звичайно, головну увагу сьогодні на переговорах ми приділили безпековим питанням. Я поінформував наших друзів щодо ситуації на передовій нашої держави, щодо приготувань Росії до нової ескалації на фронті. Ми знаємо, до чого готуватись, ми знаємо, до чого готується держава-терорист. Ми будемо відповідати. Саме зараз робимо максимум, щоб будь-яка нова ескалація наблизила фінал держави-терорист. Детально обговорили постачання зброї для України та конкретні можливості обмежити потенціал російської агресії. Від імені усіх українців я дякую усім полякам, усім литовцям за готовність бути з нами разом до нашої перемоги. Ми забезпечимо це спільно, як брати, як союзники, як рівні серед інших у вільному світі. Я розказав, якого прогресу ми досягли у просуванні української формули миру. Все більше лідерів, все більше держав готові проявити своє лідерство в реалізації пунктів цієї формули. Вони реалістичні. Під час другої частини нашої зустрічі ми обговоримо, в яких напрямках Польща, Литва бачать своє лідерство, свої можливі зусилля в реалізації цієї формули. Відновлення усіх елементів безпеки, наша територіальна цілісність, повернення наших усіх українців, полонених, депортованих українців з російської неволі, також справедливе покарання для російських терористів. Все це може бути і все це буде забезпечено широкою міжнародною співпрацею. Таку співпрацю ми зараз щоденно і будуємо. Значну увагу ми приділили нашій подальшій інтеграції в рамках Європейського Союзу і НАТО. Готуємось до саміту України-ЄС, який має відбутись вже незабаром. Готуємось і до початку переговорів щодо членства України в ЄС, які мають відбутись, ми надіємось, вже цього року. Готуємось до нових кроків, які будуть все більше поєднувати український оборонний досвід, нашу міцність і силу своєї всієї євроатлантичної спільноти. Було би максимально ефективним і таким, що відповідає реальності та відповідає нашому оборонному потенціалу рішення держав-членів НАТО про започаткування механізму прискорення інтеграції України до Альянсу. Так, як це було у випадку Швеції і у випадку колег з Фінляндії. Ми маємо повну підтримку наших польських, литовських друзів на шляху інтеграції, дуже розраховуємо на відчутний прогрес в цьому напрямку під час Вільнюського саміту вже цього року. Обговорили сьогодні також нашу співпрацю в захисті нашої енергетики. Це стосується української енергетичної інфраструктури, захист від російських ударів, відновлення об'єктів нашої енергетики, стратегічних питань нашої енергетичної взаємодії. За результатами переговорів є спільна декларація, в ній відображені ключові питання, ключові політичні, гуманітарні і інші висновки від сьогоднішньої зустрічі. Ще одне, я хочу окремо подякувати і тобі, Анджею, хочу окремо подякувати тобі, Гітанасе, усім полякам, усім литовцям за підтримку наших людей, які сьогодні на вашій землі знайшли тимчасовий дім, знайшли прихисток від російської агресії. Український народ завжди буде це пам'ятати, що ви допомогли нам в такий непростий час. Не складний, а саме непростий час. Дякую за увагу. Дякую всім нашим воїнам. Слава нашим воїнам. Слава усім нашим друзям. Слава Україні. Героям слава. Пані та панове, шановні друзі, знаєте, кожну зустріч, яку ми проводимо, і ми з нетерпінням чекаємо. Я пам'ятаю нашу останню зустріч 23 лютого, буквально за кілька годин до початку війни. Вже тоді ми знали, що держава-терорист не буде тихою і розпочне дійсно цю війну. Втім, ми не очікували, що вони будуть діяти як справжні дикарі. І сьогодні ми хочемо, щоб ця війна якомога швидше завершилася перемогою України. Ми хочемо показати, що у 21 столітті така жорстока війна просто не може відбуватись у світі. А якщо вона відбувається, то тоді порушники, вони мають постати перед наслідками. І зараз ми робимо все можливе для того, щоб надавати підтримку Україні, зокрема у військовій царині. Буквально за дні до війни ми надавали Україні військову допомогу, зокрема у вигляді стингерів. А сьогодні я привіз добрі новини для України. Ми передаємо системи протиповітряної оборони та певні зенітні установки «Зеніт», які мають допомогти вам із цією боротьбою. І в Литві ми, знаєте, можемо мати якісь суперечки з політичних, з економічних аспектів, але жодного разу не було жодних суперечок щодо підтримки Україні та допомоги для України. Всі політичні партії повністю погоджуються, що допомога має бути максимальною і перемога має бути максимально швидкою. І дуже легко мобілізувати ініціативу різноманітних людей, підприємств, муніципалітетів у військовій та гуманітарній царині. Ми допомагаємо із відбудовою об'єктів критичної інфраструктури та енергетики після російських бомбардувань. Ми допомагаємо генераторам для ваших людей та різноманітних установ. Буквально нещодавно я спілкувався із муніципалітетами в Литві. Ми говорили про генератори для холодного сезону в Україні. Всі муніципалітети відповіли на цей заклик. Вони роблять все можливе щодо надання генераторів. І дуже важливо також згадати, що гуманітарна допомога також надається у різних форматах та виглядах. Зокрема, ми відкрили спеціальний український центр у Вільнюсі для понад 70 тисяч біженців від України. Українська спільнота у Вільнюсі активно долучається до проведення різноманітних заходів на базі цього центру. І цей центр було відкрито у присутності перших леді наших країн. І там проводяться різноманітні заходи, культурні, соціальні заходи. Я чимало разів відвідував цей центр, і дійсно для мене велика радість мати можливість поспілкуватися з українцями, які мають такий потужний дух, який дуже подобається знаходитись в Литві, але всі вони при цьому хотіли б повернутися до України, і ми робимо все можливе, аби вони відчували себе в Литві як удома, і щоб вони користувалися усіма можливостями, що надають цей центр. Ви, пане Володимир, згадували важливість політичної підтримки, що наші країни, Литва та Польща, можуть надати. І повірте мені, наші країни є основними прихильниками, основними країнами, що підтримують і підтримували вас на шляху до отримання статусу кандидата. Ми змогли подолати оцей період невпевненості, коли ми ще не розуміли, яким будуть наслідками цього процесу. Але от останні дні минулого року і якраз прийняття рішення Європейською Радою про надання статусу кандидата для України, от це було дуже важливо. А зараз нам треба рухатися далі, нам треба рухатися до нових досягнень. І зараз ваша країна у такі складні часи, у часи війни, вона реалізовує оті всі рекомендації, які є необхідними для того, щоб розпочати переговорний процес про повноцінне членство в Європейському Союзі. І я впевнений, що дуже скоро ми вже матимемо можливість обговорити це питання на рівні Європейської Ради, адже засідання Європейської Ради відбудеться дуже скоро, 9-10 лютого цього року, і наша країна робить все можливе для того, щоб включити питання України до порядку денного цього засідання. Ми могли б обговорити той прогрес, який досягла Україна по реалізації цих рекомендацій. Я думаю, що за головування Швеції будуть конкретні кроки зроблені щодо прискорення процесу перемовин. Ще одна дуже важлива сфера, про яку я не можу не згадати. Литва робить багато чого, щоб Україна могла скористатися таким принципом, який звучав на Бухарестському саміті 2008 року. Я маю на увазі саміт НАТО в Бухаресті, коли тоді вони говорили про політику відкритих дверей. Через 14 років ми ще не досягли чималого прогресу, зокрема по Україні. І саме тому ми сьогодні говорили про гарантії безпеки, які могли б бути надані Україні на наступному саміті НАТО, щоб Україна почувала себе безпечніше, щоб вона відчувала підтримку з боку НАТО, щоб ми могли говорити про політичне співробітництво між Україною та НАТО. Сьогодні ми маємо визнати, що війна триває. І територіальна цілісність України порушується. Спершу необхідно відновити територіальну цілісність України, втім членство України в НАТО не може бути викреслене з порядку денного. Ми маємо погодити алгоритми та формули, які ми будемо використовувати для того, щоб рухатись далі в цьому аспекті. Тож, шановні друзі, Володимире, Анджею, я дійсно вважаю, що ця наша зустріч є ще одним свідченням політичного співробітництва, політичної волі. Я дуже сподіваюся, що зустрічі в Люблінському трикутнику перетворяться на традицію. Під час цих зустрічей ми могли б обмінюватися інформацією, говорити про досягнення, зокрема, у сфері євроатлантичної, власне, інтеграції. Шановний пане президенте, Володимире, Гітанасе, міністре, шановні гості, які зібралися на цю прес-конференцію, шановні учасники, спершу я хотів би подякувати обом президентам за цю зустріч у Люблінському трикутнику. Вона перетворюється на таку собі традицію вже. І звертаючись до президента Володимира Зеленського, я хотів би подякувати його за запрошення до Львова, бо ми зустрічаємось тут вчергове на території в Україні, втрьох нас, так само, як ми зустрічалися в грудні в Гуті, це на Закарпатті, у Івано-Франківській області, як вже згадувалося президентом Литви буквально щойно. Ми зустрічалися, по суті, буквально за кілька годин до початку російського вторгнення до України. Ми приїхали підтримати тоді Володимира Зеленського, нашого друга, але тоді ми приїхали також, щоб підтримати весь український народ у такі дуже складні часи. Всі ми чудово розуміли вже тоді багато чого. І от зараз ми знову зустрічаємось сьогодні у Львові для того, щоб підтримати, порадитись, пошукати можливості подальшої допомоги Україні, зокрема за рахунок тої підтримки, тої допомоги, яку ми можемо запропонувати як лідери наших країн, також пропонуючи нашу допомогу на міжнародній арені, на тих платформах, де ми приймаємо участь. Звичайно, найбільш важлива платформа та форум – це Європейський Союз, і Литва, і Польща. Ми є членами як ЄС, так і НАТО. Крім того, власне, оскільки наші країни є членами цих форматів, звичайно, ми можемо використовувати ці формати. Також ми говорили про безпосередню підтримку, про що вже згадали оба президенти. І зараз вже майже рік з моменту надання тієї дуже потужної допомоги, зокрема у вигляді гуманітарної допомоги для України та українського народу, але також мова йде і про військову допомогу з території Польщі, Литви та інших країн для України, для того, щоб надати допомогу нашим українським оборонцям, допомогти українським оборонцям у захисті своєї держави та завданні поразки у цій невиправданій жорстокій агресії Росії проти України. Бо від самого початку Польща дійсно відігравала дуже активну роль. Ми були першою країною, яка надала Україні надзвичайно великий спектр допомоги. Дозвольте мені нагадати, що ми передали 240 танків України, ми передали також сотні тисяч чи не мільйони навіть боєприпасів. Ми також передали гвинтівки, малокаліберну зброю Україні. Ми також передали Україні гаубиці КРАБ, які відіграли важливу роль у боротьбі та захисті України від російської агресії. Ми також продовжуємо надавати різну допомогу Україні, зокрема у вигляді військової техніки та зброєння, зокрема ПЗРК, які можуть використовуватися окремими військовослужбовцями. І ці ПЗРК, вони виявилися надзвичайно ефективними у відбитті російської агресії. Крім того, ми чудово розуміємо, що це таке. Ми знаємо, що таке російська окупація, бо протягом 123 років ми не мали власної державності через Росію. Ми були під російською окупацією кілька разів. Ми чудово розуміємо, що тут є таке російський окупант. Ми повністю підтримуємо Україну. Ми будемо продовжувати надавати підтримку Україні в майбутньому. Це були теми для нашого обговорення сьогодні. Ми будемо давати допомогу Україні у різних формах, зокрема політично. Я хотів би чітко підкреслити ще, що ми будемо продовжувати постачання зброї для України. І також я хотів би сьогодні сказати, що ми сьогодні проходимо дуже прискорену модернізацію Збройних сил Польщі. Ми будемо відповідну частину зброї передавати Україні. Ми приймаємо більше рішень щодо цього. Ми будемо продовжувати надавати підтримку Україні у політичній царині. Тож, пані та панове, ми сьогодні обговорювали цю політичну допомогу. Ми також говорили про ті заходи, які ми вживаємо разом з президентом Гітанасом Науседою, зокрема і в рамках Європейського Союзу для того, щоб Україна отримала повноцінне членство в Європейському Союзі. І сьогодні президент України Володимир Зеленський наголосив, що 7 умов, які було надано для України з боку Європейської комісії, були реалізовані. І це дійсно дуже важливий аспект, важливий аргумент у всіх розмовах в Європейській Раді та на інших європейських форумах щодо того, чи Україна задовольняє, чи виконує всі ті умови для вступу до Європейського Союзу чи ні. Тож, дозвольте мені підкреслити, що є надзвичайна рішучість української влади та українського суспільства долучитися до європейської спільноти. Це дуже чіткий напрямок. І сьогодні Україна опинилася в дуже складній ситуації. І навіть у такій ситуації вона спромоглася реалізовувати свої зобов'язання. А це, по суті, зобов'язання по наближенню до Заходу, до західних стандартів. І це демонструє рішучість української влади та суспільства долучитися до європейської спільноти. Я впевнений, що Україна, вона розраховує і вона повністю відповідає тим умовам, щоб долучитися до європейської спільноти. І я думаю, що інші лідери і інші суспільства, вони також будуть робити все можливе для того, щоб це трапилося. І буквально кілька хвилин тому я спілкувався з прем'єр-міністром Польщі Матеушем Моровецьким, якраз проговорив про наші розмови сьогодні тут у Львові. Тож, пані та панове, важливо мати підтримку з боку НАТО для України. Ця підтримка вона з одного боку надавалася кожного дня, тому вона надавалася у цей час. Мова йде про ту підтримку, про яку ми закликаємо. Україна потребує більше такої підтримки. Пані та панове, ця війна буде продовжуватися, і Росія буде продовжувати цю війну. Росія буде продовжувати систематичні дії вживати по знищенню України, щоб створити таку собі різанину в Україні, щоб в подальшому нищити українську інфраструктуру та міста. Окупанти вони мають зупинитися, їх необхідно зупинити. І українські збройні сили, які роблять стільки багато, які боронять країну, для того, щоб вони могли боронити Україну ефективно, для того, щоб вони це робили ефективно, вони потребують сучасної зброї. І ця зброя має бути передана Україні з боку НАТО. Ми вдячні Сполученим Штатам, президенту Сполучених Штатів Джо Байдену, американському конгресу за ті рішення, які були ухвалені щодо надання підтримки військовій, фінансовій царині та у вигляді військової техніки та озброєння України і Сполучених Штатів. Це дійсно супер потужна держава, і вона надає величезну підтримку і допомогу. Ми, звичайно, вдячні за цьому. Але важливо, щоб і інші країни долучалися до цієї підтримки. І дуже важливо, щоб було це розуміння, що Україна має бути цю агресію у 21 столітті. Відтоді, пані та панове, у 21 столітті європейська країна, Україна, постала перед жорстким нападом, який має на меті позбавити людей від свободи. Ця агресія має бути зупинена. І одним з величезних викликів, перед яким поставив власне сучасний світ. І саме тому НАТО та всі країни мають підтримувати Україну в цьому аспекті, зокрема у вигляді сучасної військової техніки, яку мають країни-члени НАТО, яка має бути передана Україні. Ми, сусідні країни, ми чудово це розуміємо. Ми приймаємо на нашій території мільйони громадян України, які намагаються захистити себе від України. Ми бачимо на їх обличчях, що то означає російська агресія. Україна має мати можливість захищати себе. І саме тому ми закликаємо надавати допомогу Україні. І ще раз я хотів би говорити, що ми будемо підтримувати усі заходи допомоги для України. Ми будемо продовжувати надавати цю допомогу, тому що це гарантія миру та безпеки для нашого континенту та для наших країн. Пане президенте, ще раз дуже дякую за те, що запросили нас сюди. Я хотів би подякувати обом президентам за цю надзвичайно важливу зустріч. І сьогодні ми проводили дуже конкретні перемовини. Звичайно, ми не можемо про всі деталі проговорити на прес-конференції, ми не можемо вам поінформувати про всі ті стратегічні рішення, всі ті стратегічні плани, які ми ухвалюємо, обговорюємо сьогодні. Втім, я хочу запевнити вас, що ми робимо все можливе для того, щоб надати підтримку Україні, безумовно, перш за все, у допомогу у захисті для України, у захисті своєї територіальної цілісності та свободи. Дякую. Шановні колеги, ваші запитання, будь ласка, Польська інформаційна агенція. Доброго дня, Польська інформаційна агенція. Є одна тема, яка нас дуже цікавить. Мова йде про передачу танків «Леопардів» для України. Тож питання для президента Польщі, то якою є статус створення міжнародної коаліції для того, щоб забезпечити передачу танків цих танків для України? І питання для президента України, наскільки передача цих танків може змінити ситуацію в Україні, бо ми бачимо дуже складну ситуацію в Солидарі, в Бахмуті. Наскільки передача цих танків може прискорити перемогу? Шановні państwo, mogę na to tak odpowiedzieć, że po zapowiedzi... Моя відповідь наступна. Після оголошення тиждень тому прем'єр-міністра Матеусza Моравецького щодо цього питання нещодавно, дійсно, ми прийняли рішення про передачу такої підтримки Україні з боку Польщі. Рота танків «Леопард» буде надано в рамках коаліції, бо ви знаєте, що необхідно отримати певні офіційні домовленості, офіційні згоди, але спочатку нам треба побудувати міжнародну коаліцію. І ми прийняли рішення про формування цієї міжнародної коаліції. Перша рота танків «Леопард», яку, я сподіваюся, разом з іншими ротами танків «Леопард» та танків інших типів, дуже сподіваюся, що вона буде надана іншими країнами дуже скоро, і що це буде надано Україні у різний спосіб, щоб посилити відповідно спроможності України. Дуже дякую за запитання. Сьогодні ми обговорювали тематику танків, і дійсно є дуже позитивні сигнали і дуже позитивні рішення. Ми очікуємо об'єднаного рішення. Одна держава «Леопардами» нам не зможе допомогти, тому що ми боремося з тисячами танків Російської Федерації. Зрозуміло, що наші люди, і вони все вже показали, нема про що говорити, вони міцніші навіть за російські танки. Але тим не менш, мені здається, що нашим партнерам треба жаліти наших людей, перш за все, бо це і є скарби, потенціал перемоги цієї війни, а не жаліти ту чи іншу кількість для передачі танків в нашу державу. Я думаю, так само і станеться. Бачу, ще раз підкреслю, позитивне рішення з боку польських колег. Обговорюємо з іншими державами, очікуємо. Не хочу говорити про конкретно називати держави, тому що я думаю, і сьогодні буде ще один важливий сигнал. Принаймні, ми очікуємо позитивний від іншої держави щодо постачання нам сучасних танків західного зразку. Але все це велика об'єднана робота всіх держав, тому що ми воюємо за спільні цінності, тож потрібна спільна і допомога. Дякую. ТВ3, будь ласка, Литва. Отже, питання для президента Зеленського. Цього літа у Вільнюсі на території нашої країни буде проведено саміт НАТО. То чого ви очікуєте від цього саміту НАТО? Інша частина цього запитання, як Литва, Польща та інші країни можуть ще допомогти, можуть більше допомогти Україні, щоб ваш прапор все ж таки піднявся над Донецьком, над Севастополем та Маріуполем ще до того, як відбудеться цей саміт. Дякую. Дуже дякую. Сьогодні також ми достатньо довго говорили з колегами саме про НАТО, про Альянс, про Європейський Союз. Що стосується Вільнюса, на сьогодні просто підтримки України від колег в НАТО і просто підтримки в виді, ще раз, риторики про відкриті двері недостатньо для України, а саме недостатньо для мотивації нашої держави, а саме, якщо бути ще детальніше або конкретніше, недостатньо для мотивації наших воїнів. І тому для нас потрібні кроки вперед. Ми про це говорили з Анджеєм, про це говорили з Гітанасом. Рішення буде в Вільнюсі. Ми дуже очікуємо потужні кроки. Ми очікуємо на щось більше, ніж просто відкриті двері. Тому це і буде, мені здається, важливим сигналом. Ці речі, вони мотивують людей, наше суспільство, як кандидатство в ЄС. Як це впливає? Мотивує, що все це правда, що люди не байдужі, що нас не годують обіцянками, що дійсно нас бачать серед рівними. І тому кандидатство мотивувало. Відкриття діалогу про вступ до ЄС цього року бажано, важливо мотивувати, мотивує боротися, так само, як і кроки вперед на Вільнюському саміті. Нам потрібна допомога мотивувати разом всю нашу державу і спільно всі держави Альянсу. А що стосується другого вашого запитання, коли буде прапор над Донбасом, і над Севастополем. Дивіться, наша земля, вона завжди, все це наша земля. Я з вами згоден, що, знаєте, як в Херсоні, я не знаю, чи ви бачили такі кадри, які викликають сльози, щастя, радощі, коли був деокупований Херсон, як люди в землі діставали наші прапори, як вони їх ховали від окупанта. Я впевнений, що і на Донбасі, і в Криму всюди є такі прапори, бо всюди є наші люди, бо всюди є наша держава. Питання часу, так воно і є. Правда, мене трішки злякав Анджей, а може це був такий переклад, він сказав, що буде боротьба і ми повинні у 21-му сторіччі перемогти. Він мене трішки злякав, це дуже довго. Все 21-е сторіччя воювати. Тому я думаю, що ми будемо наближувати цей процес завдяки силам оборони нашої держави, мотивації, ще раз підкреслю, всіх наших партнерів і завдяки нашому народу. Дякую. І останнє запитання, будь ласка, BBC Україна. Святослав Хоменко, BBC. У мене запитання, з вашого дозволу, про внутрішню політику України, зокрема, про українські паспорти. До Гітанаса? До вас, пане президенте. Вчора ви своїм указом позбавили громадянства України 4 депутатів українського парламенту, зокрема Віктора Медведчука, Минулого тижня ЗМІ писали про те, що так само українських паспортів позбавили майже 1,5 десятка священнослужителів УПЦ МП, ну, з посиланням на джерела, але ми всі розуміємо. І я, по-перше, хотів спитати про підстави таких рішень, через те, що той самий Медведчук у своїх інтерв'ю неодноразово заявляв, що в нього є тільки один паспорт український, ви його зробили апатридом, виходить. І, по-друге, у своєму вчорашньому зверненні ви сказали, що, може я не точно цитую, але служби працюють і далі буде. То я от хотів спитати, кому підготуватися і що далі буде? Ну, тобто я не прошу вас назвати конкретні прізвища, але це депутати будуть, чи там, не знаю, Пушилін, чи там, не знаю, може ще хто-небудь. Пушилін. Ну, вас це не стосується. І всіх інших патріотичних, дійсно, громадян нашої держави. Ну, якщо можна, я не всі деталі, бо я не можу говорити всі деталі, відповідні деталі, якими забезпечує безпеку нашій державі Служба безпеки України. Дуже багато було слів про безпеку, але мені здається, що сьогодні це пріоритет щодо внутрішньої ситуації в нашій державі. Два списки, про які ви сказали, я думаю, що ви просто не про всі знаєте, і слава Богу, бо було б більше запитань. Але тим не менш, є люди, які позбавлені громадянства згідно з нашого згідно українського законодавства або згідно законів відповідних, деталей відповідних, згідно Конституції України. Частина цих людей позбавлена дійсно через те, що у них громадянство іншої держави. Я б сказав би, максимальна більшість цих людей. А все інше – це деталі від Служби безпеки України. Що стосується, як буде далі, наше завдання, щоб всі люди, які мають громадянство сьогодні, подвійне, потрійно, є різні люди, включаючи громадянство Російської Федерації, які мають політичний або духовний вплив на нашу державу, щоб всі ці люди мали, обов'язково мали громадянство одне Російської Федерації, якщо вони також мають. І я думаю, нехай з цим громадянством вони в відповідній державі і живуть. Мені здається, що це абсолютно справедливо.